Уявіть світ без супергероїв. О, господи. Тільки не це. У нас капець, які проблеми. О, Боже. Але це не про 2 плюс 2. Відставити паніку! Прибули профі! Пафосний музон? О, тепер весело! Це круто. Щоб не погрожувало людству, наші герої. Ходімо, у нас нова місія. Готові до всього. Давай до нас. Будь супергероєм. З 16 серпня. З 2 плюс 2.